Муніципальний транспорт з 8 березня 2021 року не курсує Ужгородом. Закарпаття у червоній зоні. Це накладає заборону регулярних і нерегулярних пасажирських перевезень. Дуже важко. Незручно людям. Не тільки медики працюють, і інші також. У мене чоловік на пошті працює. З нового району на Лавріщево йти, є що йти. Минулого року було так само. 2 місяці ходив пішки. Начальник сказав, що Ужгород невеликий, нехай люди ходять пішки. Своїм там, хоч і горючка дорога, але що зробимо. Як є, так є. О, я вже краще пішком піду, ніж на таксі. Чоловіка просити, бо я заплатити за комунальні услуги. Тому що тепер комунальні услуги треба платити, бо відріжуть усе то, що пишуть, що ні, або то все рівно. До раніше встановлених Кабміном обмежень 6 березня 2021 року додали зупинку громадського транспорту як міського, приміського, так і міжміського сполучення. Заборона регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів стосується не тільки автомобільного, а й залізничного транспорту. Єдиний спосіб дістатися роботи – це регулярні спецперевезення. Організовується керівниками підприємств, організацій і установ для перевезення власних працівників. Що, наприклад, вже і зробили наші міські медичні заклади. Вони уклали договори з нашим комунальним міським перевізником на перевезення працівників на роботу і додому. Наразі організовано 3 перевезення на 3 маршрутах. Використовується для цього 6 автобусів «Електрон». І паралельно ще вивчається питання укладання договорів для перевезення вчителів 1-4 класів до вихователів дошкільних навчальних закладів. Договори на спецперевезення установи і організації можуть укладати з будь-яким ліцензованим транспортним підприємством. У тому числі з КП «Ужгородський муніципальний транспорт». Для приватних структур на платній основі для державних коштом міського бюджету. Звернутися до керівників підприємств, організацій, установ. Якщо є потреба у забезпеченні довезення працівників, звертайтесь, будь ласка, до нашого міського комунального підприємства або до інших транспортних підприємств, які мають ліцензії на цей вид діяльності, і укладайте договори для перевезення працівників. Транспортні обмеження червоної зони Кабінет міністрів розширив. Так дозволено перевезення пасажирів легковими автівками не більше 5 осіб, включаючи водія, без врахування дітей.